8 команд з навчальних закладів району взяли участь в фінальному етапі змагань з волейболу в залі районної спартакіади серед школярів. 4 команди хлопців та 4 команди дівчат змагалися за перемогу на базі загальноосвітньої школи в селі Семенівка. За словами організаторів турніру, щороку боротьба за першість серед юних волейболістів стає більш напруженою, а майстерність гравців досконалюється. Цьогорічні змагання явно продемонстрували те, що уявних лідерів в районі немає, і заради перемоги доведеться докласти максимум зусиль. У підсумку стикових матчів серед команд хлопців найкращими стали учні Новобогданівської школи. Срібні нагороди вибороли волейболісти з Семенівки. Бронзовими призерами стали юні спортсмени з Костянтинівського навчально-виховного об'єднання номер 1 «Таврія». В такому саме порядку розташувалися і команди дівчат. При цьому слід зазначити, що волейболістки з Новобогданівки здобули перемогу в змаганнях вже в 13-те поспіль. Всі переможці та призери були нагороджені грамотами від організаторів змагань, а головне – отримали заряд гарних вражень напередодні новорічних свят.